Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про благодійний творчий проєкт «Мальва збирає друзів». В гостях нашої студії – засновниця соціально-просвітницького проєкту «Мальва», громадська діячка, заслужена економістка України Людмила Малишева, директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Дякую. Та піар-директорка освітнього холдингу «Логос» Анна Жуковина. Вітаю вас. Вітаємо. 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 Пані Людмило, вам слово. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт? Він має благодійну мету, про що він, з якою ціллю? Дякую дуже за запрошення. Сама ідея проєкту народилася від душі, серця зсередини, можна сказати так. Якраз 5 липня соціально-просвітницькому проєкту «Мальва» виповнюється 7 років. І, знаєте, найкращий подарунок для себе – це подарувати людям радість. Сьогодні дуже багато говориться про ментальне здоров'я нашої нації, враховуючи те, що ми знаходимося всі в такому стані, в стані війни. Так. А що, як не творчість, може краще лікувати душу, може відновлювати людину? Тому, знаєте, мабуть, щира така мрія – допомогла створити цей проєкт. І я звернулася до нашої партнерки, подруги, вже скільки років разом з Мальвою, Анни Жуковиною, тому що Аня своїми партнерами, колективом, волонтерами займаються переселенцями, людьми, які вимушені були переїхати і оселитися на певний час, а хтось може і назавжди в нашому місті. Дуже багато дітей. І якраз освітній холдинг «Логос» займається цими питаннями. Тому Анна відгукнулася з задоволенням на цю пропозицію. А далі треба було місце, де це все провести. І тут наш дорогий друг Антон Валентинович Чернета відгукнувся з серцем, тому що будинок органної камерної музики – це історично унікальне так, місце. Так, надзвичайне місце. Так. Навіть наші люди не завжди і не всі чули орган, а тим більше ті, які приїхали сюди. А в нас є така унікальна можливість сьогодні послухати. Так, так, так. І Антон Валентинович відгукнувся щирим, щиросердечним, великим серцем своїм на зустріч, щоб ми створили разом, домовилися разом. Тільки разом можна великі справи такі робити, створити благодійний, творчий проєкт «Мальва збирає друзів». Найкращий подарунок для нас – те, що ми робимо для людей. Аню, скажи, як відгукувалися ваші діти, переселенці на цю пропозицію доторкнутися до творчості в нашому місті? Дуже швидко, тому що наш центр, ми загалом займаємося вже благодійністю з початку війни, як розпочали, так ця робота і продовжується. І вони зазвичай на всі наші заходи, активності реагують дуже швидко. Реєстрація закінчується за лічені секунди просто. І, звичайно, коли ми надіслали повідомлення про те, що є така можливість відвідати органний зал, і це ще буде поєднуватися не просто з творчістю, це буде поєднуватися зі спілкуванням, з певними активностями, в колі друзів, дійсно в колі друзів, людей, яких вони знають вже, тому що це велика кількість дітей, людей, дорослих, яких ми хочемо долучити до творчості, щоб вони розуміли, що це допомагає впоратися з певними ситуаціями, проблемами, переключити їх увагу саме на щось таке позитивне, яскраве, що допомагає нам пережити ті чи інші події. Коли вони побачили це повідомлення, я скажу так, реєстрацію ми закрили просто. Десь за півгодиночки реєстрація була завершена. І скільки, пані Анно, скільки зареєстрували? Всього у нас буде 200 людей. 200 людей. Разом. Всі категорії внутрішньопереміщених осіб. Так, переважно це ВПО. І тому ми отримували повідомлення, а чого ця реєстрація завершилася? Я кажу, чому так швидко? Там певна кількість місць, більше ми не можемо. Будемо стояти, я не знаю, на вулиці можна стояти. Вони кажуть, наступного разу ми маємо бути першими. Я кажу, так, ми вас поставили вже лист очікування, наступного разу ви будете першими. Я хочу додати, що серед гостей будуть і волонтери міста Дніпра, бо без волонтерської допомоги аж ніяк. Звісно. І вони також заслуговують на увагу, на вдячність і пошану. І учасниці проєкту «Мальви», які люблять, цінують, поважають. І багато буде наших соціальних партнерів, до речі, також містян.
І ми хвилювалися, тому що спілкувалися з Анею 200 більше. Я говорю, Антоне Валентиновичу, чи зможемо ми розмістити скільки в вашому такому гарному місті? А ми зможемо розмістити. Да, навіть, пане Антоне, ваша перша реакція на пропозицію, будь ласка, розкажіть, і чому для вас це теж важливо? Важливо, ну, перш за все, це соціальний проєкт, це благодійний проєкт на соціалізацію саме цієї категорії людей, які і так постраждали внаслідок бойових дій, які і так мають психологічні травми. Сьогодні, як звісно, музика лікує, і я відгукнувся на цю пропозицію, яка також народилися під час традиційних зустрічей Мальви, які проходять, ну, буквально раз щомісяця нова зустріч. Я на одній з них був, і відразу така ідея народилася, відразу, як тільки я зайшов до того місця, де ми її проводили. Крім того, сьогодні ми теж хочемо показати, розказати тим, хто не був, не чув, що таке орган. Ми хочемо показати, розказати, що це таке, що це за інструмент, що це за творчий музичний заклад, що ми можемо запропонувати. І, звісно, запропонувати людям постійно приходити, слухати, лікуватися музикою. Саме тому я відгукнувся, розуміючи, наскільки це для переселенців, та не тільки переселенців. Для нас. Для нас, для всіх це важливо. Тим більше, що ми продовжимо цим проєктом, ми продовжимо наші традиційні благодійні зустрічі. Як на передовій з бійцями, так і продовжимо ці зустрічі у нас на базі будинку органної та камерної музики. Тим більше, що ми на початку, наприкінці минулого року, на початку цього року об'їздили теж область, також для дітей, вимушених переселенців, з родин вимушених переселенців, ми зробили також дитячі концерти і концерти для дорослих. Тому ми цим проєктом «Мальва збирає друзів» продовжуємо те, що ми вже і так давно започаткували. Лише тільки збираємо теж більше своїх друзів, тепер і «Мальва» наші друзі, і «Логос» наші друзі. Попереду у нас дуже багато чудових моментів. Так, так. І я хочу сказати, що «Мальва», може бути запитання, чому «Мальва»? Так, так. 7 років вже. І саме ця назва, тому що мальва є символом України. Звісно. До того мальва – символ сонця. Мальва – символ об'єднання. Зверніть увагу, в класичній квітці мальва пелюстки нагадують серце. Отак і наша спільнота – це велика, міцна, потужна спільнота однодумців. Ми створилися ж 2016 року, якраз під час початку війни з 2014 року. І це були перші хвилі переселенців до нас сюди в Дніпро. І основна мета була тоді допомагати в соціалізації один одному. До того ж, в різних ситуаціях бувають і наші жінки. І в різних, я не буду їх перераховувати, а в Мальві вони відігріваються душею, серцем. Крім спілкування, це розвиток, це успішна самореалізація жінки в суспільстві. І, звісно ж, як жінка, берегиня, мати, це соціальні проекти. Інакше не могло би бути. Тобто Мальва якраз демонструє багатогранність жінки, її не лише дім, робота і все. Місія жінки дуже велика, визначальна. І за ці роки це все себе виправдало. І я дуже дякую, щиро дякую, тому що це треба знати і поважати, щоб погоджуватися на такі спільні великі проекти, знати, що дійсно там буде те, за чим прийдуть люди. А ми даруємо своє любов і тепло. І якщо першого разу на зустрічі Мальви, першу річницю, я вибачаюсь, нас було 50, то зараз більше 200. Так. Тоді були у нас пані з різних куточків області, із Києва до нас ціла делегація приїжджала. Зараз географія ще більша. Я без перебільшення скажу, і це можуть сказати і пан Антон, і Анна, ми ж представлені в соціальних мережах, ми всі бачимо, що Мальву люблять далеко за межами України навіть, тому що війна розкидала багато людей. До того переїжджали люди, все-таки 7 років, нас дивляться скрізь. Чого тільки вартує співоча Мальва? Звісно. Відеокліп, якої слухали на всіх континентах, без перебільшення, тому що ділилися українці різних діаспор в різних країнах світу. Так що, знаєте, я пишаюся кожною пані, хто хоч раз прийшла до нас на зустріч. Вона не залишилась байдужою, і вона пішла вже не тою, яка прийшла. Тому мені хотілося би трішки ще, пане Антоно,
Поділіться, можливо, програмою нашого заходу. Так, що саме буде представлено? Що саме буде, тому що ми дуже багато працювали. Я хочу сказати, що я скільки буваю в будинку органної камерної музики, скільки б не було глядачів, артисти працюють з повною такою віддачею. Знаєте, як в останній раз. Так. Зараз дуже гостро цей вислів відчувається. Ми дійсно працювали. Так. Це дійсно так, пані Людмила, тому що кожна хвилина, яку ми живемо, ми дякуємо нашим, перш за все, Збройним силам України, бо саме завдяки їхній героїчній боротьбі ми можемо творити і працювати наповну, збирати яскраві проекти, ділитися своїми напрацюваннями, ділитися своїм талантом, збирати зустрічі з мальвами. І, до речі, туди, коли жінка приходить, а звідти виходить вже інша, особливо вона виходить, всі жінки виходять іншими, так, коли на зустріч в якості гостей приходять чоловіки. Так, і так, тоді спільнота мальви стає ще більшою, зал не вміщає всіх охочих, це ми бачили на наші зустрічі, і до цього зустрічі, які були. А в програмі якраз у нас програмка буде різножанрова. Враховуючи те, що все ж таки в нас будуть діти, то для дітей будуть невеличкі інтерактивні, невеличкі ігри, бо ми їх також маємо залучити до цього проєкту, до цього свята. Вони повинні бути соціалізовані навіть в контексті того заходу, який відбуватиметься. Звісно, звучатимуть орган. Перш за все, прозвучить гімн на органі, прозвучить токата, ремінор на органі, прозвучить труба і саксофон, прозвучить класичний і естрадний вокал. Це не дуже невеликий концерт там, на 5-6 годин, це концерт невеликий, але він змістовний для того, щоб всі мали змогу ознайомитися з тим потенціалом, який є. Це невеличка частина, артисти нас теж частина пішли у відпустку, літо на вулиці, закрили сезон і зараз відпочивають. Дехто ще з нами. І всі, хто зараз знаходяться на роботі, вони всі будуть задіяні у цьому концерті. Тому програма буде цікава, програма буде змістовна, а перш за все це спілкування. Спілкування, соціалізація досвід... важлива для них зараз, да, саме в цей час. І спілкування, поговорити про 7 років, які існує мальва, поговорити про здобутки мальви, поговорити про її партнерів, яких за цей період теж немало. Ми це тільки верхівка айсбергу, але партнерів там багато, і багато хто з них, пані Людмила, вийдуть так, на сцену. Разом. Пані Людмила представить тих партнерів, які вже впродовж 7 років разом. Тобто це такий унікальний захід, унікальна можливість поспілкуватися, поділитися досвідом і просто відпочити, заряджатися позитивом, заряджатися енергетикою музики, яка звучатиме зі сцени будинку органної та камерної музики для мальви, яка збирає друзів. Ну, я скажу так, що не для мальви, а для всіх. Для наших друзів, для наших гостей, для вимушено переселених осіб і для наших дітей. Тому що це наше майбутнє. Інакше просто бути не може. Аню, я щиро дякую вам за те, що от ви відгукуєтесь, довіряєте. З Анною нас поєднує дружба вже на протязі 8 років. В багатьох соціальних проєктах минулому році, 6 років, ми якраз подарували чудову зустріч в літньому таборі для дітей-переселенців. Це було таким, знаєш, яскравим поштовхом. Ну, інакше не можна. Звісно. Анічко, поділися. От, мені подобалося, коли Анна говорила, що... Знаєте, дивно, діти і дорослі, але як це поєднати, спільно, як це поєднати? Так, це вийшло дуже круто, тому що минулого разу ми дійсно у нас був табір для дітей-переселенців, і ми прям відновлювали дітей, тоді це був перший такий от поштовх, і працюючи з дітьми, ми розуміли, думаю, як поєднати дорослих, як взагалі цей проєкт впишеться, але коли дівчата приїхали, це просто заполонили емоції, думки різні, спілкування, вони втягнулися разом з дітьми, і в нас просто був такий вечір творчості, душевності, спілкування, пісень, танців. Ми насолоджувалися атмосферою, тим, що відбувається тоді, і ви знаєте, я дивилася на все, що відбувається, трошечки, знаєте, я дивлюся, спілкуюся з ними, допомагаю дітям знайти спільне. Я дивлюся і розумію, так, Боже, що ми творимо. Так. Це настільки круто, класно, але дивлячись на кожну жінку, а знаю я кожну особисто, тому що в проєкті вже багато років, я сказала, Людмила Анатоліївна, знаєш кожну, і я розумію, що ми не просто простір мальва, жінок, які зібралися там поспілкуватися,
це простір жінок, який об'єднується заради того, щоб отримати щось корисне, зробити для нашого суспільства, для людей, для жінок, для чоловіків, для того, щоб і бізнеси процвітали, і ми могли ставати більш компетентними, класними, ефективними. І тому, коли мені запропонували об'єднатися і в цей раз на день народження Мальви, сказала, звичайно, ми це робимо, скільки треба дітей. Була озвучена цифра, і ми це зробили. Да. І щира вдячність наших друзів, подруг Мальви також буде багато, також прийшлось дещо обмежувати, але ж максимально постаралися, щоб вони доєдналися, тому що велика місія Мальви – це не пафосно, це справді так. Це робити світ навколо нас кращим, а життя кожної окремої людини щасливішим. І перелічити всі проекти, які реалізовані, просто неможливо. Ці люди в звичайному житті не зустрілися би, можливо, навіть ніколи. А це простір, який дає можливість познайомитися, реалізуватися, створити проекти, причому в різних сферах діяльності. І поєднані тут пані різного віку, від 20, старшій було 83, вона співала на зустрічі, вона приїхала з Ізраїлю до доньки, і якраз так співпало, що вона прийшла на зустріч. І всім цікаво, ми бачимо, яка у нас прекрасна молодь, і у нас дійсно є прекрасне показати, так, і ще розказати. А молодь бачить, які у нас ще круті дорослі, і в нас багато ще попереду всього цікавого. І отаке поєднання просто супер. Тому я щиро дякую Всесвіту, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо справді таку можливість. І ментальне здоров'я – це не просто слова. Ми боронимо тут свій фронт. Наші, дякуйте, захисники і захисниці на передовій. І разом ми творимо новітню історію нашої України. Звісно. Тому це все нам допомагає відновлюватися і активно, впевнено рухатися далі. Я більше скажу, у нас вже маски є наступних проєктів. Все, ми з нетерпінням будемо чекати ще нових. На зараз давайте анонсуємо, коли, де і як можуть це побачити люди. І можливо, якщо ви зазначили, що 200 чоловік так швидко зареєструвались, можливо, ще повторите це, щоб була можливість ще раз сходити, відвідати. Я думаю, що друзі мої скажуть, але від себе я скажу, що ми унікальні в тому, що повторень не буває таких. Так. В тому і цікавинка є. Так. Зараз це такий буде захід. Наступні, я думаю, вони народяться далі. А захід наш творчий благодійний вечір «Мальва збирає друзів» відбудеться 5 липня о 16 годині в Дніпропетровському будинку органної і камерної музики. І ми всіх чекаємо з нетерпінням. Ми радісно хвилюємося, але маючи таку потужну підтримку, гадаю, буде все добре. Як ви думаєте, пане Антоне? Ну так не буде, в іншому і не може бути, по-іншому не може бути, тому що проєкт має творчість, проєкт має созідання, проєкт має великий потужний потенціал, тому він і надалі житиме, але ми його постійно збагачуватимемо. Дуже дякую. Аню. Буде дружньо, творчо, круто, тому що я вже бачу дитячі посмішки на території органного залу. Ну, буде феєрично, як завжди. А скільки буде сюрпризів і цікавинок, але про це на заході. Я не буду говорити, щоб не перетворювати це. Точно заінтригувало. Ми впевнені, що у вас вийде на висоті, як це завжди у вас виходить. Ми пишаємось, що ви творите те, що ви робите. Це відповідальна місія, це наша культурна єдність, культурна цінність, ідейність і духовність в цьому. Дякую, бажаю вам успіхів. Дякуємо. Дякуємо. Нагадуємо, сьогодні говорили про благодійний творчий проєкт «Мальва збирає друзів». В гостях нашої студії була засновниця соціально-просвітницького проєкту «Мальва», громадська діячка, заслужена економістка України Людмила Малишева, директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета та піар-директорка освітнього холдингу «Логос» Анна Жуковина. Дякую, що завітали. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе, побачимось! Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».